Це західний кордон України, так звані ворота у Європу. Аби опинитись по той бік рубежу, перед пунктами пропуску щодня у чергах простоюють сотні автомобілів. Хтось поспішає на відпочинок чи навчання, а для когось так розпочинається робочий день. Людей, які через державний рубіж туди-сюди переправляють товари на продаж, називають мураками. Роками вони пророблюють шпарини в україно-польському кордоні, а схеми заробітків передають із покоління в покоління. Вздовж всієї лінії західного кордону – молодь та пенсіонери, цивільні та люди в погонах наживаються на контрабанді. Як їм це вдається? Аби дізнатись, наша знімальна група вирушає на кордон. Ми втілимо три ексклюзивні експерименти і покажемо вам, як заробляють на тютюновому бізнесі, доправляють з Європи напівлегальну сіру і нелегальну чорну контрабанду. Деталі уже за мить. Наша знімальна група прямує до україно-польського кордону. Помічаємо, як рано вранці до пункту пропуску сходяться мешканці прикордонних міст та сіл. Тут усі знають, найлегший спосіб заробити – це переправити через державну межу українські сигарети. Ми підемо шляхом звичайно українського мурахи і покажемо, як таким чином заробляють тисячі місцевих. В якихось декількох метрах від україно-польського кордону свої двері відчиняють місцеві магазини. Вони і є першою зупинкою нашої знімальної групи. Це нам 6 штук. Гривна по 23 гривні. Ви до Польщі, так? Так, там. Щоб легше здати. Так. Вже з першої розмови стає зрозуміло, то Польщі й далі возять український тютюн. Адже у нашій державі сигарети вдвічі дешевші, ніж у сусідів. І цим, на думку тутешніх мешканців, гріх не скористатись. Магазини біля кордону заставлені блоками цигарок. Дорожчі, дешевші, для продажу беруть усі. Є й навіть такі, які на прилавок не викладеш. Це може лежити. 15-30 гривень. Поблизу пункту пропуску Краківець Корчовичі не в кожному місцевому маркеті нам пропонують справжню контрабанду із Білорусі – сигарети без акцизних марок. Що на Польщу маєте? Дайте якийсь бот. Або пташка. Давайте, тонкі, тонкі. Давайте. Все, дякую. Їх продають за копійки – 150 гривень, 10 пачок. Вигідне і упакування сигарет, товар легко приховати під одягом, діляться досвідом місцеві. Наш експеримент підтверджує, скільки потрібно тютюнових виробів, стільки пачок, блоків або ж навіть ящиків без акцизних цигарок вам і продадуть. Вам скільки дати? Зараз блок. А 20 блоків могли б склеїти? Можемо. На 17-те запишіть собі. На 17-те число? 17-те число. Отака зебра? Так, ну, а гіпта ще. Ну, може, чорна ще є? Ні. Ну, є різа, я тут опакаю. Чорна ще є, власне. Марій, зебра, скільки? 150? Так, 150. На яке число? На 17. Ми якраз будемо на зміні. Ох, а як клеїти? Просто лайк. Просто мати, просто мати. Ага, я думаю, клеїти. Те, що на 17-те мені дуже. Добре, 22. 22, дякую. Нам вдається придбати декілька блоків контрабандних сигарет, втім я не буду порушувати польське законодавство. З собою до сусідньої держави беру лише дозволені дві пачки тютюну. Прямую на пропускний пункт Шегині Медика, який можна перетнути пішки. І помічаю, що серед десятків людей українські митники впізнають місцевих в обличчя. До побачення, Павлоне, до відзення. До побачення, Василь Іванович, до побачення, до побачення.
Тож одразу зрозуміло, це ті, хто з дня у день переходить кордон, і більшість, щоб продати сигарети. Зазвичай місцеві мешканці ризикують, зайві пачки фіксують на тілі під одягом і вже із цим забороненим багажем минають кордон. Втім, сьогодні жінкам не щастить, польські митники аж надто прискіпливі. А як вони там передадуть виживши? Дві пачки? Так. Вшисті пачки, дві пачки? Відчора стояли ще тут. Кинули ще двох і за що розійшли. А то вони тепер зараз перевіряють дуже сильно, так? Ніколи не пиваю. Все йду, як нині щось покусив. Скільки тих, хто спокусився, виказує гора пачок довкола черги. Кому шкода викинути зайві сигарети і втратити гроші, нервують. Під пекучим сонцем у тисняві ледь притомні жінки залишаються чекати іншої митної зміни, так і не перетинаючи польський кордон. Я ж йду далі. Місце продажу знаходжу одразу. Його видають люди з цигарками та алкоголем у руках поблизу пункту пропуску. Час торгуватись. Ну давайте, до 6,5. Дві пачки? Дві пачки. Скільки можете? 6 до 100? Скуповують тютюн здебільшого польські перекупники, адже у тутешніх магазинах ціна на сигарети сягає від 15 до 20 злотих, а це до 140 гривень за пачку. Польські перекупники згодом розповсюджують цигарки вглиб Євросоюзу. І чим далі, тим українська пачка дорожчає. І це не дивно. В Німеччині чи Італії за таку потрібно викласти щонайменше 5 євро. У Франції – майже 7, а у Британії – ще більше – 9 євро. І саме ці країни у п'ятірці тих, куди найчастіше постачають контрабандний тютюн. Заробітки українців у цьому незаконному бізнесі найменші, однак все ж приваблюють контрабандистів. Підраховуємо. Дві законні пачки українець купує за 46 гривень, Польщі збуває за 90-100. Відповідно, чистий прибуток майже півсотні гривень. За 10 пачок у кишеню можна покласти від 200 до 300, а за 10 блоків від 2 до 3 тисяч гривень. Тож справа справді прибуткова. 2017-го Україна очолила перелік країн-постачальників контрабандних цигарок до Європи. Такі висновки щорічного дослідження міжнародної маркетингової компанії KPMG, яка оцінює масштаби та розвиток незаконного ринку сигарет в ЄС. Митники наголошують, найбільші партії контрабанди знаходять в автомобілях. За місяць ділки можуть збагатити щонайменше на $1000, у той час як офіційно мешканець Львівщини заробляє в середньому 300. На наше прохання польські митники лише одного пункту пропуску медика Шегині підрахували. Торік знайшли і вилучили понад 32 мільйони штук сигарет вартістю 21 мільйон злотих. Контрабандисти вміло маскують пачки, не повірити, під виглядом деревного вугілля і паперу. Їх не завжди зупиняє штраф, конфіскація транспорту, депортація чи заборона в'їзду до Польщі. Люди не мають роботи з папірос. У нас така держава, що ми виживають люди з папірос. Ось саме ті автівки, у яких мешканці Львівщини ще нещодавно ховали тютюн. Їхнім власникам не пощастило, впіймали з контрабандою. І тепер конфіскований транспорт і ржавіє на складах львівської митниці. Це є типовий такий тайник. Можуть вони бути виготовлені в паливному баці, можуть бути виготовлені в колесах. Тут, бачите, тут в дасі також воно було. Тобто обшивка даху знімається, і між обшивкою і верхньою частиною транспортного засобу також можуть бути поміщені предмети безпосередніх правопорушень. Наші стражі виявили контрабанди, вдумайтеся, в 30 менше на усій львівській ділянці кордону, ніж поляки на одному пункті пропуску. Така статистика українських митників. За минулий рік 2017 року, то це близько 60 тисяч пачок було конфісковано тютюнових виробів. Продаж цигарок – не єдине джерело заробітку українців у Польщі. Досвідчені контрабандисти ввозять партії товарів за кордону без сплати мита та податків. Як працює ця схема і хто такі човники і піджаки – дивіться далі. Людей, які їдуть до Польщі порожніми бусами, а повертаючись, доправляють в Україну подрібнені партії товарів, називають човниками. Щоб завантажити побільше, вони беруть у свої рейси додаткових пасажирів-піджаків. Так їх прозвали, бо усі ці люди везуть чужий, однаковий товар, видаючи його за власний. Натомість отримують від човників гроші.
Схема така. Фуру з товаром проїжджає до польсько-українського кордону. Далі його перепаковують у менші партії і вантажать у буси. Опісля цей товар не лише не оподатковується українськими митниками, а на додачу Польща повертає за кожен 23% ПДВ. Так зване «такс-фрі». 2017-го ця модель працювала злагоджено як годинник. Одному пасажиру в автомобілі законодавство дозволяло провозити товар на 500 євро і вагою до 50 кілограмів щодня. Втім, 1 січня 2018-го побороти цю сіру контрабанду взялись українські парламентарі. Саме тоді Верховна Рада запровадила нові, жорсткіші правила у податковому кодексі. Без сплати податків можна ввести в Україну купленого краму лише на 50 євро, і він повинен важити не більше 50 кілограмів. Якщо ж ви залишитесь в Україні, де у вас був шопінг на 24 години, сума збільшується. Отож, можете купити товару для власних потреб вже не на 50, а на 500 євро. Втім, наступного разу за кордон по товар зможете поїхати лише за 3 доби. Новорічний подарунок обурив мешканців прикордоння, цих же човників та піджаків. Вони організовували протести. Я приїхав, мені поляк подарив 4 старих колеса і 1 холодильник. На, бідося, візьми собі на Україну. Я мушу там сидіти, мене не випустять через границю. Писали листи до президента та парламенту, а потім враз причаїлись. Невже роками налагоджений бізнес став просто невигідним? Я вирішую це перевірити і їду в одне із прикордонних міст. Туди, де місцеві шукають піджаків, аби разом з ними поїхати у черговий рейс до Польщі. Помічаю, разом зі мною в бус сідають пенсіонерки. Зазвичай лише вони погоджуються на такий підробіток, бо мають достатньо вільного часу для очікувань у чергах на кордоні. Олга. Я. Іванна. Я. Людмила. Я. Жінок стільки, скільки місць у транспорті, аби власник буса мав змогу взяти побільше товару. Для тих, хто отримує мізерну пенсію, день у задушливій машині видається щастям. Дізнаюсь, вони не знають, що вестимуть і куди прямують, втім їх це не дуже цікавить. Слово водія – закон, тож без зайвих розмов жінки виконують все, що їм наказали. Ви як гарно вистроїлися всі. Вже готові. Склад з товаром у Польщі ретельно замаскований. Територія схожа на приватне подвір'я. Водій безпосередньо спілкуються із польськими постачальниками, знають, скільки товару звідси їм потрібно переправити до України. Я рахувала десь. Так, от інші штуки. Помічаю, сюди приїжджає автівка за автівкою. У кожній чітка кількість людей. На кожну особу розподіляють товар на суму до 500 євро і не важче 50 кілограмів, аби обійти сплату податків. Разом зі мною пенсіонерки швидко забирають усе, на що тиснув пальцем наш роботодавець. Великі коробки, які ледь піднімеш, передаємо одна одній. Злагоджено й швидко, хоч сили вже не ті. Руки 60-річних мешканок прикордоння тремтять. Завантажили коробки, час здати сигарети. У кожної з пасажирок не більше 2 пачок. Повертаючись, водій розпов, що веземо. Це за умови, якщо почнуть питати митники. Їм може не сподобатись, що товар підозріло однаковий. Виглядає, що бабусі ще ті автомобілістки для власних потреб перевозять масла і деталі для транспорту. Втім, українські митники особливо не придивляються. Наш бус пропускають в Україну. Підсумуємо. За 7-годинний напружений робочий день від водія кожна з нас отримує по 150 гривень плюс додаткові 500 зароблені на сигаретах. Так минає робочий день людей найнижчої ланки у ланцюжку контрабанди. І лише після перетину кордону мені стає зрозумілим. Насправді ж, організатор схеми, водій-човник, порушив один із пунктів податкових нововведень. Кожна особа у бусі перевезла до України товар на більше, ніж 50 євро, тож мала почекати у Польщі 24 години. Нові правила, які з таким успіхом ухвалили депутати, які мали б зупинити сірі схеми, не спрацювали. Чому? Нам відповідає наш інформатор. За те, що бабу не сидиш в Польщі, від 50 до 500 гривень. Це залежить. Цей чоловік мешкає в одному із прикордонних міст. Він просить не показувати обличчя. Наш інформатор погоджується продемонструвати день із життя човника і те, як змінились схеми заробітків на кордоні. Для цього їде до Польщі. Дорогу чоловік роз'яснює, чому ж так вигідно возити товар з сусідньої країни. Товар набагато дешевше. Дешевше ще, тому що поляки повертають таксфрі, це податок на додану вартість, що його зразу зменшує якби, від 16 до 23%.
ціну товару. Ну, на цьому можна зекономити. Наприклад, я собі купляв колеса Мішеліни, які в нас коштують приблизно там по 100 доларів. Це мені вийшло 4 колеса 300 доларів. Тому 100 доларів дешевше вийшло. Перша його зупинка вже на території Польщі, за декілька кілометрів від пункту пропуску. Колеса на банкітку. Це так зване болото – територія поблизу кордону, куди приїжджають власники великих партій товару. Інформатор помічає, як з вантажного буса в багажник легковиків перепаковують новенькі автомобільні шини. Тут на норму по 4 колеса їдуть на кордон. Стають на таксі, чекають там, як коли 6, 12, 8 годин, повертаються додому. За це в загальному, переважно, я питався, 350 гривень платять. Просто перевозить, він за послугу їм платить. Десь на базарчику собі продає. До шинчовникам власник партії додає бланк «Tax-free» просто на дворі, а не в магазині, як належить, вписує інформацію про тих, хто перевозитиме його товар. Таким чином підприємець поверне собі за кожну покришку ПДВ країни-сусіда. Якщо дані нашого інформатора вірні, то лише за ті колеса, які нам вдається порахувати, можна відшкодувати у Польщі більше 50 тисяч гривень. Є що пожертвувати по 350 гривень човникам за доставку шин в Україну. Інформатор намагається домовитися, але конкуренція – величезна. Охочих так багато, що коліс на всіх просто не вистачає. Більшість уже зарезервовані. Десь у кущах поляки скуповують сигарети, поруч сортують консерви, щоб переправити в Україну. Останнім часом ніхто не знає, чи взагалі вдасться взяти товар. А тут ми бачимо, тут люди везуть норму, тут немає чогось більшого. Наш інформатор переконує, норму, а тобто законну кількість товару перевозять через кордон дедалі рідше. Такий заробіток – це вже минуле. Контрабандисти застосовують іншу схему, а щоб це довести, інформатор їде поближче до пункту пропуску «Медика Шегині». Польське прикордоння – це сотні гіпермаркетів, гуртівень, складів і дрібних магазинів. Рекламні вивіски з акційними пропозиціями чи не на кожному кроці. Ними підприємці з Польщі приваблюють українського покупця. Це взаємовигідний бізнес, тільки для одних він законний, а для інших – ні. Наш інформатор демонструє, у перемишлій медиці українськими машинами всіяні території супермаркетів і приватні парковки. Із буса в бус, із гаражів у вантажівки. Люди забивають багажники своїх машин однотипним місцевим товаром безперервно. Всередині цих автомобілів навіть місця для пасажирів не передбачені. Це свідчить про єдине з українського боку кордону добра зміна, тобто з митниками можна домовитись. Загальна автомобільна черга до пункту пропуску Медика Шегині це підтверджує. Тут скупчились сотні транспортних засобів, більшість з них – буси. Усі вони хочуть чим швидше в'їхати на територію України, допоки знайомі митники на роботі. Наш інформатор проходить вздовж черги і визначає, хто завантажений по самі вікна. Каже, велику кількість товару всередині видають колеса ззовні. Що так сильно видно, що машина буде? Я купив, в принципі, скільки? Трошки більше тонн. Справжні контрабандисти нічого не бояться. Ті, хто не встиг, починають завантажувати товар безпосередньо у черзі. Їх обганяють уже повні автівки, для яких знайомі тримають місце поближче до кордону. Від того, що відбувається, здають нерви навіть у досвідчених човників. Від 12 години 15 годин. Тільки за рахунок тому, що підтягнуть. Поки не збереться 15-20. Не ломлять, я так казав. З битами, з отвертками, не поб'ють вікна, не поріжуть колеса, поти не буде буряти. 4 машини в'їжджає на територію, 8 машин в'їжджає в чергу. Контрабандні ряди стають довшими щохвилини, і про швидкий перетин рубежу звичайному українцю можна забути. Наприклад, ми були на Раві, там такого ми не бачили, правильно? Тому що там нема так званого добра. А там всіх мучать по новому закону, а тут у нас закони не існують. Їде все повне. Повне, без ніяких проблем. Навіть ми бачимо там дойде. Де грузять і їдуть. Ну, напевно, був створений цей закон, щоб на других кордонах люди нічого не везли, а везли на якийсь один кордон і це великим партіям. Схема, за якою до України з Європи ввозять контрабанду, доволі проста. Митники прицільно не бачать, що буси завантажені. Справжня контрабанда – це коли бусами завозяться
вантажі без плати мита по зеленому коридору. Митник прекрасно знає, що за товар, яка його кількість в самому бусі, і, звичайно, за певні грошові кошти він його пропускає, ніби він порожній або це є інший товар. Полякам байдуже, скільки везе українець, адже кожна покупка може наповнити державний бюджет їхньої країни. Наші митники зацікавлені, щоб човники вантажили побільше, бо для них це прибутковий бізнес. Суми хабарів вказують самі ж перекупники. Це бачите, якими машинами їздять? Такою їдете повною груженою, даєте 6000 гривень на границі. Я б паспорт платиш, даєш, і ми все. Візьми свою роботу далі знаю. Контрабандисти їдуть по товар лише тоді, коли потрібно. Аби минути кордон без зайвих проблем, вони знають, за яким графіком працюють митники. Кажуть, на цьому пункті пропуску все просто. Із 4 гроші не візьме лише одна зміна. Тільки одна не робоча, а всі 3 робочі. А яка не робоча? Майорова. Майорова? Так, колишня Майорова. Вона її вже немає. Там інший дядько зараз. Дуже місць немає на штангах. Тож нескладно зрозуміти, з того, що потрібно відсиджуватись добу в Польщі, справжні контрабандисти сміються. Усе можна залагодити. На кожну послугу своя ціна. Ті, що тут їздять, для них це не проблема. Ті, що постійно їздять, то для них це не проблема. Гроші підуть. Тобто я нічого не читаю. Але то якось воно, не... Типу, закон є, але ніхто не... То є гроші вони... їдеш, так? Так, ніхто його не виконує. Тож і надалі щодня в Україну незаконно потрапляють тонни товарів, які потім незаконно розповсюджують через інтернет, продають в магазинах, на базарах і навіть просто з багажників цих же автівок. Контрабандисти – це люди, які б не змогли працювати, якщо б в їх рядах не було працівників митниці, не було працівника інших державних служб. Поки ми не поборемо це зло, ми не наведемо лад на кордонах. Поліція, СБУ, прокуратура і навіть НАБУ. Поки жодна із правоохоронних структур так і не очистила пункти пропуску від ласих до грошей людей у погонах. А митники-прикордонники, які погоріли на хабарах, це ж надто рідкісне явище, щоб пишатись статистикою їхнього затримання. Противники спецслужби затримали 2 працівників митного посту Мостиська, які систематично вимагали гроші з підприємців, які завозили на територію України автозапчастини. Цього разу вони взяли 8 тисяч гривень, але це вони робили систематично. Упіймати – це півсправи. Далі долю хабарників вирішує суд, а в Україні це довгий процес. Перший заступник головного прокурора Львівщини констатує, за 2 роки його роботи у відомстві не пригадує, би нечистий на руку митник сів за грати. 5 фактів хабарництва скерованих в минулому році і, скажімо, 4 вже в цьому році, вони всі на сьогоднішній день в судах. Розгляд таких справ, як правило, є тривалим, тому що він потребує дослідження великої кількості доказів. Є випадки, коли ми, наприклад, досліджуємо факт законності ввезення певного товару, маючи інформацію про можливі порушення закону. І коли заходимо в місце поглибленого огляду, ми констатуємо факт відсутності камер відеоспостереження. Відтак у нас переривається процес. Жодному політику за час незалежності не вдалося навести лад на державному кордоні. Спонтанні перевірки пунктів пропуску спецпідрозділами «Чорної сотні» нічого не змінили. Бо митники-хабарники на волі, а затриманим контрабандистам виписують лише банальний штраф. Ті, хто на початку 2018-го оголосили боротьбу із корупцією на кордоні, нагадаємо, вже 2 роки на найвищих державних посадах. А змінилися за цей час лише схеми. Контрабанда, черги та ганебний образ українського човника – і досі живі. В той час, як східні кордони України уже 5-й рік окуповані бойовиками, її західні рубежі – контрабандистами. Наприкінці червня 2018-го уже з другої спроби зламати сірі, чорні і інші брудні схеми, вкотре вирішує прем'єр-міністр країни. Ми сформували план дій щодо боротьби з контрабандою в Україні. І ця боротьба буде успішною. Під час гучної наради Володимир Гройсман оголошує війну ділкам, які наживаються на контрабанді. Через дірявий кордон витікають мільярди гривень, звітують посадовці. Вдумайтесь, це більше 10% усього бюджету країни. Більше бюджету Міністерства оборони, до прикладу, 82 мільярди. Або бюджету МВС – 60 мільярдів зі всіма прикордонниками, поліцією, Нацгвардією, ДСНСниками і іншими. Це майже 4 мільярди доларів у рік для України. І це не разова акція, наголошує очільник Кабміну. Ми направимо від уряду України до українського парламенту відповідні зміни до законодавства, які передбачають криміналізацію, кримінальну відповідальність
за здійснення контрабанди. Сьогодні вже вся Європа сміється з того, що ми її скасували, і розраховуємо на затримання контрабандистів лише в сусідніх з нами країнах. Сачати за грати чи штрафувати? Наради з прем'єром минула, втім досі народні депутати не вирішили, як карати контрабандистів. І поки у високих кабінетах мовчать, на Львівщині на 12-годинну зміну заступають все ті ж прикордонники і митники. We'll be right back.